І арбітри на килимах. На килимі А – Ігор Прилуцький, на килимі Б – В'ячеслав Кучменко і на килимі Це представник Азербайджану Абдул Нурієв. На килимі це Марій Лівач секундує відомий український борець Орес Скобельський. Let's go!
На килимі Б перемогу здобув Тарас Маркович і став бронзовим призером турніру. На килимі С перемогу здобула Міан Жасмін, Канада, і стала бронзовою призеркою турніру.